Вечір добрий, хоча день у місті видався більш ніж неспокійним. Про все, що відбувалось на вінницьких вулицях у випуску новин. Одразу хочу сказати, він буде тривалішим за звичайний. Спочатку до подій у Києві. Там під час силового звільнення Майдану від протестувальників загинуло 25 людей. Це офіційно підтвердило Міністерство охорони здоров'я. За ніч до столичних бригад екстреної допомоги та лікарень по допомогу звернулось понад 300 постраждалих. Щоправда, опозиція запевняє про більшу їх кількість. Переважно люди з травмами та вогнепальними пораненнями, повідомляє голова КМДА Володимир Макеєнко. Серед тих, хто опинився на лікарняних ліжках, працівники міліції, п'ятеро журналістів, є один депутат та троє неповнолітніх. Кількість жертв постійно зростає. Ще вчора в день на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ з'явився заклик до протестувальників та лідерів опозиції звільнити столичний Майдан Незалежності до 18-ї години. Застерігаємо, гарячі безвідповідальні голови опозиції. У влади є сили, щоб навести порядок. І ми, якщо буде продовжуватися безлад, будемо змушені вдатися до жорстких дій. Треба дати режисерам безпорядку рівну годину часу. У разі, якщо о 18:00 безчинства не припиняться, ми будемо зобов'язані навести порядок. Всіма засобами, передбаченими законом. Далі через гучномовці активістів повідомили, на Майдані силовики проводитимуть антитерористичну операцію. В активний наступ пішли спецпідрозділи, бронетранспортери, світло-шумові гранати. Від використання вогнепальної зброї силовики відхрещуються, запевняють, застосовували лише травматичну, а бойовими набоями стріляли екстремісти. За даними міністерства, госпіталізовано 350 працівників міліції та солдатів внутрішніх військ. 74 з них отримали вогнепальні поранення, 9 правоохоронців загинули. Вінницькі лікарні готові приймати поранених зі столичного Євромайдану. Територіальна близькість до Києва тому лише сприяє. Також міська влада готова допомагати в транспортуванні вінничан, які постраждали під час сутичок у столиці. Для цього достатньо набрати номер цілодобової варти 1560 і повідомити місце знаходження і контакти людини, яка чекає на поміч. Київське метро і в середу не працювало. Натомість у посиленому режимі рухався наземний транспорт. Комунальне підприємство «Київпастранс» організувало додаткові маршрути по напрямках роботи метрополітену і збільшило їхню кількість, повідомляють центральні ЗМІ. А от у Вінниці від учорашнього вечора її ліву та праву частину паралізувало. Заблокованими виявились не лише центр, а й спальні райони. Через величезні затори та пробки люди не могли пересуватися містом ані на громадському транспорті, ані приватному. Ранок більшості вінничан сьогодні розпочався походом пішки. З 7-ї години транспорт у центрі міста не ходив. Дорогу перекрили майданівці. Трамваї зупинились, тролейбуси ж, автобуси та маршрутки об'їжджали по Першотравневій. Пускали по Київському мосту піднімалися по Першотравневій, заходили в тролейбусне депо, розверталися в тролейбусному депо і в зворотньому напрямку спускалися на Київський міст і зробили тимчасову зупинку біля, там є таке кафе «Мельничарня». Першу зупинку ми зробили біля ресторану «Першотравневий». Тобто дві такі зупиночки короткі, тому що люди через парк йшли сюди чи на Київський міст, щоб потрапити на замості. Та близько 9-ї години активісти заблокували і Першотравневу. Я на Київську їду. Пропускаємо швидку допомогу, пропускаємо розвозку товарів і пропускаємо лікарів. І хворих, звичайно, яким потрібно в лікарню, якщо з явними ознаками того, що вони хворі реально. І пропускаємо людей з малими дітьми і дітей, людей похилого віку. Перекрили дорогу, раді того, щоб люди не йшли на роботи, а йшли сюди на мітинг, раді того, щоб студенти так же само виходили, для того, щоб народ поняв і піднявся. Тому що якщо він не прийде сюди, в нас просто ми можемо потеряти все, що маємо. Перекрили мітингувальники і виїзд на Київський міст. Тут зупинились усі тролейбуси. Тут же висаджували пасажирів і маршрутки з Замостя. А звідки ви пішки йдете? Далеко? Ось до цього від тролейбусів. А мені аж до врожаю там квартира. І я кожного 50 років. Не знала, що це будуть.
не пускає. Йшла купити молочка, першим кордо беріться. Я думаю, що просто народ вже настільки довели, що це вимушена дія. Я взагалі підтримую цих людей. А ви на роботу зараз йдете? Так. Вони закликають, щоб люди не йшли на роботу, а йшли на мітинг. Як ви до цього ставитесь? Ви знаєте, до цього я ставлюсь, ну, якби так, двояко. З одної сторони, якби всі дійсно припинили, то, можливо, був би толк. Я вимушена, тому що я маю замінити людину, якою маленька дитина. Зараз близько 12-ї години дня. На даний час дістатись з однієї частини міста до іншої можна лише по вулиці Свердлова через Старе місто. Але тут затори. До півгодини у заторі стоять як приватні авто, так і маршрутки з автобусами. Останні взяли на себе весь тягар перевезень, допоки рух трамваїв та тролейбусів заблокований. Оксана Светенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». В'їзди та виїзди з Вінниці та дороги державного значення автомобільна інспекція області взяла під контроль. Вже дві доби, як даївці, працюють в посиленому режимі. За словами начальника ДАІ області Павла Солоненка, до управління постійно телефонують люди. Переважно це водії і вимагають силою прибрати мітингарів з пішохідних переходів, аби ті не блокували рух транспорту у місті. У Вінниці виставлені блокпости, перехрестя патрулюють 20 екіпажів ДАІ. На офіційному сайті управління розмістили інформацію, як дістатися того чи іншого місця, минаючи автомобільні пробки. Керівництво автоінспекції звертається до городян з проханням, аби вони по можливості не виїжджали на власних авто. Далі пряма мова. Державтоінспекції Вінниччини вже другі сутки на роботі. Всіх відізвано з відпусток, навіть весь особовий склад, який реально міг, з лікарняних також працівники ДАІ вийшли. Повністю працівники ДАІ всі на вулиці, всі з народом, будемо так говорити, в зв'язку з тим, що зараз центр міста паралізований, тобто заблокована вулиця Соборна, вулиця Театральна, площа Радянська, біля молочарні повністю, тобто ліва і права сторона практично проїзду немає, в результаті чого ми і маємо серйозні проблеми по цьому напрямку. Працівники ДАІ виставлені для того, щоб регулювати транспорт, розгружати перехрестя, де є затори, і саме головне – це інформувати водіїв, якою стороною можна об'їхати ті чи інші блокування, де громадяни вийшли на страйки, блокують. У столиці через бойові дії батьки не пускають дітей до школи. Дитячі садочки та загальноосвітні заклади, які розташовані поруч із Майданом, напівпорожні. У Вінниці ж протестні настрої на навчальний процес не вплинули. Щоправда, через відсутність транспорту в середу вранці дітям довелось йти до шкіл пішки. Тож на перший урок більшість запізнилась. Але сьогодні вчителі за це не сварили. Ольга Сольвар далі. На уроки пішака сьогодні добиралася більшість учнів сьомої школи. Половина запізнилася на перший урок, бо спочатку не могли сісти у громадський транспорт, а при в'їзді на Соборну та деяких спальних районах той взагалі став. От 600-ліття до урожаю транспорт не ходить, тому я до остановки Ющенка йшла пішком, а там сіла на трамваї, доїхала до Зої Космодем'янської. Попереду в 11-го А ще кілька уроків, а учні вже планують, як добиратимуться додому. Чувствую сьогодні, буду добиратись пішки, бо не буде другого виходу. Не склалось і з першим уроком, і у 17-й гімназії. Найважче прийшлось діткам перших-третіх класів, якщо ті добиралися самотужки на громадському. Дехто взагалі залишився вдома. Що стосується середньої ланки, батьки телефонували, попереджали, що дітям важко добратися з дальних віддалених куточків міста, і тому просили дозволу залишити їх вдома. Із проблемою добратися до шкіл зранку зіткнулися не лише діти, а й вчителі. Тепер думають, гадають, як вибиратимуться із центру. Якщо транспорт не буде ходити, а я виїхати не зможу, то прийдеться йти пішки додому. А машину, звісно, залишити тут і молитися на те, щоб з нею нічого не трапилося. Добратися сьогодні важко з усіх сторін, тому що мені особисто самому було нелегко сьогодні добратися, тому що величезна пробка вже була на Хмельницькому шосе.
До директорів шкіл сьогодні постійно надходять дзвінки від батьків. У всіх одне й те саме запитання – чи не будуть закривати навчальні заклади. У міському департаменті освіти заспокоюють. Школи не будуть припиняти роботи, тому що в нас немає на це потреби нагальної. При порогу 18-20% у нас відсутніх, коли школи припиняють свою роботу при карантині, при надзвичайних ситуаціях, у нас же на даний момент відсутні від 9 до 11%, тобто в звичайному режимі. Єдине питання, яке залишається відкритим – діти, що навчаються у другу зміну. Їхні уроки закінчуються після 6-ї вечора. Тож добиратися темними вулицями за умови, коли транспорт стоїть, небезпечно. Керівництво шкіл закликає батьків особисто забирати малечу з уроків. Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал «Біта». Зберігати спокій та порядок. До цього у Вінниці сьогодні закликали всі – і учасники акції протесту, і посадовці з місцевими політиками. Своє звернення до вінничан оприлюднив прокурор області Олександр Мрихин. Він зазначив, розхитування ситуації не сприятиме покращенню життя країни, а завдання всіх – навести порядок та повернути їй стабільність. Шановні мешканці Вінниччини, зберігайте спокій, здоровий глузд, дотримуйтесь закону, поводьтеся толерантно, виважено та не піддавайтесь провокаціям. У цивілізованій державі немає місця насильству, жорстокості і кровопролиттю. Лише мовою переговорів, законності, а не збройного протистояння маємо керуватися у своїх прагненнях. Ця заява прокурора була вранці, а вже по обіді приміщення обласної прокуратури блокували мітингувальники. Вони вимагали відкрити проти губернатора Івана Мовчана та начальника МВС області Олега Школьного кримінальні впровадження. Саму територію обласної міліції закидали димовими шашками та шумовими гранатами. Багатотисячний натовп перекрив усе місто. Люди звинувачують начальника МВС області та губернатора, що вони відправили так званих тітушок до Києва. Снарядивши їх відповідним обладнанням, транспортом, направили в Київ для того, щоб вони приймали участь в протиправних діях, застосовуючи силу під прикриттям правоохоронних органів. Кримінальне провадження відкрито щодо службових осіб Вінницького обласного управління внутрішніх справ та обласної державної адміністрації. Без крові, але з силою. Сьогодні вранці активісти Вінницького майдану захопили обласну телерадіокомпанію. Серед тих, хто потрапив в приміщення ВДТ, були депутати обласної ради разом з представниками Народної ради Вінниччини. Вони вимагали і отримали вихід у прямий ефір, аби озвучити мешканцям області свою позицію. Далі без коментарів. Будь ласка, підходьте сюди. Тут є депутати обласної ради, ми з ними підемо разом вимагати прямого ефіру, звернення до вінниччан Вінницької області. Заркуйте скоріше, не заркуйте. Все, пошли. Садитесь, пошли. Вы ховаетесь. Давай, все дальше.
Правильно, тому що ми не все абсолютно нормально. Ви ж комунальна організація, правда? Ну, почекайте, ви за чиї гроші? Комунальна віза. Ви за чиї гроші? За гроші обласного бюджету існує. Обласний бюджет. Ви не розказуєте, скільки вам обласний бюджет виділяє гроші? Жодної копійки вже минулого року, ні копійки. Підіть, подивіться, ви депутат, подивіться, будь ласка. Подивіться, будь ласка, тому що хорошо. Я вас дуже знаєте, прошу, повірте, тому що ми обіцяю, самі на обласну... що фінансовий порядок Вінницького обласного телерадіокомпанії ми будемо перевіряти. Будь ласка, будь обов'язково. Особливо, дуже що серйозно. Нам дає адміністрація? Обов'язково, обов'язково, ви я вам обіцяю. Вітаємо вас, шановні телеглядачі, вітаємо вас, дорогі вінничани. Ну, думаю, що досить незвичний час ви зараз побачили на телеекранах каналу ВДТ, випуск програми «Політрада». Маю зазначити, що це, напевно, в історії нашої компанії чи не перший екстрений випуск цієї програми. Я не можу змиритися з тим, що протягом цієї доби в Києві... Я перепрошую, що треба? Я не можу змиритися... Смотри, скільки вже людей говорити? Ви здали адміністрацію, бо ви майже подивилися людей. Так, я перепрошую, шановні, Сергій. Сьогодні із-за вашої політики гребаної люди гинуть в Києві. Сергій, будь ласка. Я прошу, у нас прямий ефір. Я теж хочу ефір. Значить, треба було прийти, домовитись, будь ласка, ми вчора вас записували. Я прийду і ви будете домовлятися, щоб я вийшов звідси. Пане Сергій, будь ласка, залиште студію. Ні, це студія, Наша сьогоднішня задача, ми блокуємо Вінницю і цим самим ми робимо дві задачі. Перше, відтягуємо сили наших ворогів міліції, щоб вони не вбивали наших хлопців в Києві. І даємо цим міліціонерам можливість не запачкатися кров'ю, щоб вони потім, коли це все закінчиться, щоб вони спокійно ходили по місту. Ми зараз виступили на ВДТ з однією метою. Для того, щоб не пролилася кров, борони Боже, ще й в Вінниці, для того, щоб в Києві можна було скористатися всіма методами для призупинення цього конфлікту. Я розказала про те, що ми вважаємо єдиний спосіб, найбільш дієвий, якщо президент дасть команду вивести абсолютно всі силові структури, ну, хто може бути озброєним, слава Богу, там армії немає. Я так розумію, що там є міліція, спецпідрозділи, щоб вони вийшли і перестали стріляти в своїх власних громадян. І це може бути підставою, основою або початком для того, щоб зупинити збройний конфлікт. Завдяки активістам вломалися в приміщення і вирішили для того, щоб дійсно не було ніякого тут штурму, а мирно зайти представникам і сказати свою позицію. Я радий тому, що не було у нас конфліктів сьогодні, не було у нас силових захоплень нашої телерадіокомпанії, що ми знайшли порозуміння, дали можливість висловитись. Виступи їх були досить толерантні і спокійні, вони закликали до миру, злагоди, спокійному вирішенню конфлікту. Ну, сподіваюсь, це дасть свою якусь позитивну роль в вирішенні цієї ситуації. А в цей час під стінами Держтелерадіокомпанії тривав мітинг на підтримку столичного Майдану. Люди запевняли, вийшли на нього за власною волі, а не під партійними прапорами. Вимагали припинити кровопролиття і повернути в область спецпризначенців. З цим же згодом прийшли до мерії. Тут спілкувалися із міським головою. Далі знову без коментарів. Ридати від того, що в нас влада погана. Сьогодні влада може пасти. Сьогодні Польща стоїть на Майдані. Лондон стоїть на Майдані. Ми впустили великий момент, коли ми не виховували молодь, коли ми забули, що таке українець. Я до сама домогосподарка і надовго не вийшла. Я зараз піду додому і не знаю, чи прийду ввечері. Но кожен з нас повинен зробити те, що може. Хто може вийти, допомогти ходити людям, щоб перекрити транспорт, повинен вийти. Хто що може, хто не може вийти, треба молитися. Ви мене обрали Вінницьким міським головою. І я несу відповідальність за місто, за те, щоб в нашому місті був спокій. Нам треба сьогодні припинити протистояння кровопролиття. І ви це знаєте, це перше, що треба зробити. Підставку партії регіону!
ставку президента, не ставку президента. Рішення давайте. Давайте рішення. Рішення давайте. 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 Рішення! Я розумію, у вас є думка про рішення, я її почув. Ми будемо над цим думати зараз. Не думайте! На Майдані, ви чого не на Майдані? Перша позиція – це не допустити кровопролиття в місті Вінниці. Це моя позиція, я на ній буду стояти. Я не дам нікому розкритувати ситуацію у місті, це друга позиція. Хто би що сьогодні не заявляв, брати зброю в руки, я це не підтримую. Я ще раз говорю, якщо ми хочемо зловити свою позицію, ми маємо це робити виключно у вільний спосіб. Зараз рішення міської ради, повинно бути рішення міської ради. Це категорично засуджується, ні, категорично. І при чому громада вимагає відставки президента, позачергові вибори парламенту. Все, якщо наша Вінницька міська рада підтримує свій народ і свою громаду, вони повинні зібратися на позачергову сесію. До цього часу, поки ви зберетесь, ми сформулюємо своє бачення, свою позицію, і ви скажете свою думку. Чи ви з нами, чи ви щось інше нам будете пропонувати? Шановні і дорогі люди, послухайте мене дуже уважно. Ми зараз зберемось на нас, і всі рішення, які ми будемо приймати, обговорювати, ви про них будете знати. Ми вас будемо інформувати, як і в депутатському корпусі 50 депутатів. Кожен має свою думку, кожен має бачення. І ми його сформулюємо, як міська рада відповідально приймемо рішення. І ваша буде на то оцінка. Або воно вам подобається, або воно вам не подобається. Але це буде наше рішення, за яке ми будемо нести власну відповідальність перед вами. Не можна безслізно це все дивитися. Ну що сказати? Щоб не було цієї війни, не було кровопролиття. Чим більше людей буде виходити на вулиці, чим більше вони в мирний спосіб будуть виходити і показувати свою позицію. Просто не боятися, напевно, виходити і не боятися. Менше аніж за годину після розмови з городянами скликали сесію міської ради. На ній депутати ухвалили звернення до президента України та політиків. На термінове зібрання зійшлося 38 з 50 обранців. Текст запропонованого звернення затвердили одноголосно. Жодних зауважень, окрім стилістичних, не було. Вінницька міська рада від імені 370-тисячної територіальної громади міста Вінниці звертається до президента України, політиків та опозиції з вимогами. Перше, негайно зупинити кровопролиття, не застосовувати зброю та оголосити перемир'я, забезпечити права та свободи громадян України, внести зміни до Конституції та провести децентралізацію влади. Воно дуже чітке, змістовне, там, тобто, про все сказано, є позиція громадян Вінниці, є позиція влади Вінниці, і я вважаю, що там в цьому зверненні цілком все сказано про всі позиції, які сьогодні є в країні, в державі. Майже одночасно із депутатами міської ради своє звернення до мешканців Вінниччини озвучив і губернатор Іван Мовчан. Він висловив співчуття родинам загиблих на столичному Майдані і закликав людей не приєднуватись до силового протистояння. Жоден конфлікт, жодне протистояння не вартує людського життя. Вінниччина завжди відрізнялась своєю виваженістю і стриманістю. Вона не повинна стати територією ескалації конфліктів та вирішення проблем збройним шляхом. Кожен з нас повинен розуміти, що втратити, зруйнувати набагато легше, ніж збудувати та відновити. Але попри все, протестні настрої в місті загострюються. Надвечір люди почали барикадувати центральний міст. В хід пішли сміття, цегла, каміння та гілля. Через перешкоду пропускають тільки швидкі та автівки екстрених служб. Свої дії люди пояснюють неможливістю сидіти без дії. Правоохоронці ж в ситуацію не втручаються. Для того, чтобы блокировать весь город, чтобы Янукович и все это правительство гребаное увидело, что наш город не подчиняется его приказам.
барикади, а для того, щоб Грушевського, Майдан і так далі поширилось на всю країну. Цю країну задавлять? Думаю, що ні. І, можливо, тоді задуматься, чи варто вбивати тих людей на Майдані, якщо вони побачать, що по всій Україні люди підтримують їх. Потрапила під атаку і обласна бібліотека імені Тимирязєва. Зі сторони запасного виходу з неї невідомі кинули всередину приміщення димову шашку. Розтрощили двері. На місце прибули рятувальники, але пожежі не трапилось. В цей час поруч з бібліотекою пробігло кілька десятків молодих людей в масках. Молоді хлопці, які чомусь сьогодні нас атакують вже 6-ї майже години, майже навіть десь 5:30. У масках, так? Викличуть міліцію, хай охороняють. Викликали. Дякуємо вам. Бо нічого не згоріло, нічого ніхто не постраждав. Я не сподіваюся, що ні, тому що це просто була димова шашка і дуже багато диму зараз ще там залишилося. Завтра по всій Україні на будинках і спорудах органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ та організацій приспустять державні прапори. За указом президента України 20 лютого оголошено Днем жалоби. А о 18-й годині сьогодні в мерії вшанували пам'ять загиблих під час протистоянь. Тут оголосили хвилину мовчання і приспустили державний прапор. Ми продовжуємо слідкувати за подіями, які відбуваються у столиці та у нашому місті. Наші новини доступні в інтернеті. Адреса сайту зараз на екрані. Спокійного всім вечора. 20 лютого у Вінниці хмарно, з проясненнями, вночі ймовірний мокрий сніг, вдень дощ, на дорогах ожеледиться. Температура вночі -1, +4, вдень +4, +9.